17:00 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Сергій Барашевський. Мої вітання. Ще 13 людей звернулись сьогодні до лікарів із підозрою на коронавірус. Пацієнти зі Львова та Городка. Це дані станом на 16:30. Як повідомила головна епідеміологиня Львівщини Наталія Тімко, зараз на лікуванні у Львівській обласній інфекційній клінічній лікарні перебувають 86 людей. У 18 пацієнтів стан важкий. Троє підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Станом на зараз на Львівщині із підозрою на коронавірус є 113 людей, у 136 з них позитивний результат тесту на коронавірус. 5 людей померли, 7 перебувають на лікуванні у відділенні інтенсивної терапії, 6 пацієнтів одужали. Швидкі тести на COVID-19 можна купити у львівських аптеках. Коштує один такий експрес-тест – 445 гривень. Наші кореспонденти з'ясовували, наскільки ефективним є такий тест та чи можна перевірити себе на коронавірус без допомоги лікарів. Придбати швидкий тест на COVID-19 можна у звичайних аптеках. Він коштує 445 гривень. Зараз на ринку з'явилися українські тести, які кажуть, дійсно показують, якщо є симптоми, то дійсно показують, що людина хвора чи не хвора. До сьогоднішнього дня ми їх не брали, тому що просто не було попиту, ніхто за ними не питав, а вже люди знають, що є в аптеках, і вже люди вчора перший випадок був, що в нас питали, чи є вже тести, в нас же можна придбати в аптеці. Безкоштовно зробити тест на наявність коронавірусу можуть люди, чиї професії зараз у зоні ризику. А саме військові, поліцейські, працівники Державної споживчої служби, прикордонники та медики. Решті рекомендують звертатись до своїх сімейних лікарів. За словами керівниці однієї з міжлікарняних аптек Світлани Заболотні, тести на COVID-19 є. Продають їх тільки лікарням. І для них вони коштують 330 гривень за тест. На 25 тестів йде один буфер. І тому ми не можемо собі дозволити, щоб одна людина купила собі його. Тобто вони повинні закупити 25 тестів в даному випадку. Ціни, на жаль, на даний момент такої немає. І ми відпускаємо повністю на лікарняні заклади. Це є в нас і обласного забезпечення, і районного. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Андрія Васька, зараз на Львівщині є 30 тисяч безкоштовних тестів. Якщо швидкий тест, який ви придбали в аптеці, показав позитивний результат, то обов'язково потрібно повідомити медиків, і вас скерують до лабораторії. Будь-який тест, експрес-тест, він має умовну достовірність, умовну правдивість, але потрібно розуміти, що при вираженій клініці, при високій температурі, розгорнутій клініці коронавірусної інфекції, в більшості випадків він спрацьовує як позитивний. А наявність позитивного експрес-тесту в більшості випадків також підтверджується ПЛР-діагностикою. Бо ми кожен позитивний експрес-тест повинні підтверджувати ПЛР-діагностику. Як повідомили у прес-службі мерії, впродовж вчорашнього дня зробили 534 експрес-тести. З них 6 дали позитивний результат. Сьогодні у Львові та області підтверджено 136 випадків захворювання на коронавірус. Назар Онисько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. У львівський слідчий ізолятор передали засоби особистого захисту. Це 500 масок, 400 респіраторів, 200 пар бахіл, а також медичні рукавиці, захисні окуляри та антисептики. У львівському СІЗО кажуть, що такі засоби захисту їм дуже потрібні, адже тут перебувають близько 800 ув'язнених та 300 працівників ізолятора. На сьогоднішній день установа відбуває покарання понад 800 ув'язнених, особовий склад складає також понад 300 осіб. На території установи працює багатопрофільна лікарня для ув'язнених та засуджених, тому засоби захисту у нас потреба є щоденно. Ці установи, які не потребують цього найбільше, так, це є особлива установа, особливо де отримуються в'язні, тому ми сьогодні зобов'язані допомагати таким установам теж. Він залишив роботу в ІТ, щоби стати режисером. Це історія Дмитра Захоженка, головного режисера Львівського театру «Лесі». Герой нашого наступного сюжету працював у театрі на Печерську та у Дикому театрі. Навчався режисурі в університеті Карпенка-Карого. А до того 3 роки працював програмістом. Про особливості режисерської професії – далі у сюжеті. Власне, цього сезону ми запустили малу сцену, зробили невеличкий ремонт, пофарбували стіни.
побудували амфітеатр, зробили якесь світло. Тож тепер у нас працює також мала сцена. Про оновлення в театрі Лесі розповідає головний режисер театру Дмитро Захоженко. На цій сцені нещодавно ставили його прем'єру – «Філоктет. Античний рейв». Режисер почав працювати у театрі Лесі у серпні минулого року. До цього працював у Києві – у театрі на Печерську та з Диким театром. Ну, мабуть, найбільше, що мені подобається, і в принципі місто – це в першу чергу люди і… Багато в чому театр є такою другою сім'єю, коли всі дуже-дуже рідні, коли за всіма дуже-дуже скучаєш, коли дуже-дуже не вистачає когось і дуже-дуже хочеться прийти в театр, просто посидіти, навіть якщо не можна, страшно і таке інше. А так виглядає робочий кабінет головного режисера театру. Тут створюють проєкти та відбуваються перші читки вистави з акторами. Дмитро розповідає, що у дитинстві не мріяв про театр, а після школи завершив Могилянку з дипломом програміста. Щось я не дуже любив театр. Мені здавалося, що це не надто цікаве мистецтво. І вже дуже-дуже-дуже потім, лише в Києві, я побачив гастролі Геймута Сенякрошуса «Ідіот». Вистава тривала 6 годин, навіть 6,5 годин. І я пішов на неї 2 дні поспіль. І я подумав, що театр – це може бути супер-супер круто. Після навчання Дмитро 3 роки працював програмістом і паралельно займався в аматорській театральній студії. А потім одного дня я йшов повз Карпенка. Я подумав, а якого дідька? Зайшов, а була якраз останній день подачі документів. І я подав документи. І от так сталося. Дмитро розповідає, що робота режисера важча за роботу в офісі. Працюючи програмістом, чоловік мав нормований графік та зручне місце роботи з виглядом на фонтан у дворі. Але він все ж обрав режисуру. Ну, бо є щось важливіше, ніж те, щоб смачно поїсти і добре поспати, мабуть. Ну, але важливо, я нікому не пораджу. Нікому не пораджу йти в режисуру, це точно, але якщо воно реально пре, то тут є чому. Наразі, поки театр на карантині, Дмитро проводить репетиції з театром через Zoom та готує онлайн-екскурсію театром Лесі. Олена Данило, Іван Кадусько та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. У Львові викладач університету «Львівська політехніка» започаткував акцію із занять спортом на балконі. Анатолій Ігнатович щоранку разом із сусідами робить фізичні вправи на балконі. Як це виглядає, бачив Єрема Чуйко. Львів'янин Анатолій Ігнатович до карантину двічі на тиждень займався плаванням та щодня їздив на велосипеді. Щоб не втрачати форму, на час карантину Анатолій започаткував акцію «Спорт на балконі». Я, чесно кажучи, досить активно спостерігав за тим, чим займається людство в період карантину. Ну і, зокрема, багато роликів дійсно в соціальних мережах, в Ютубі про те, що італійці співають. Хтось ще щось виходив і робив на балкон. І виникла така думка, чому українці досі стоять обабіч цих всіх рухів, і ніхто нічого не запропонував, щоб щось таке цікаве започаткувати. Першою до балконної руханки долучилась дівчина Анатолія Наталія. Заняття на балконі, свіже повітря надають їх бадьорість. Тобто вже не важливо, з яким настроєм я туди зайшла, але вийшла я звідти однозначно бадьорішою і готовішою до повсякденних робіт. Хоча зараз їх не так багато, а от, власне, заняття на балконі – це є альтернатива наразі залам і прогулянкам. Це все, що в нас можливо зараз виконувати. Тягнем по максимуму. Міняємо на іншу ногу, так само. Разом з Анатолієм та Наталією щоденні 15-хвилинні вправи виконують і сусіди. Ми виконуємо такі вправи, які можна собі дозволити виконувати на балконах, тобто ніяких екстремальних вправ нема. Здебільшого це розтяжки, рук, ніг, також присідання, вправи голови на шию, на хребет. От здебільшого це розтяжки, такі легкі вправи. Після фізкультури один одному аплодують, щоб привернути увагу перехожих.
На балконі особливо не розженешся, плюс якісь елементарна техніка безпеки. Тобто тут не пострибаєш, тут не будеш перехилятися за балкон. Тому основна ідея – це розтягнути максимум м'язів, м'язи ніг, м'язи поясу, м'язи верхнього плечового поясу. Тобто базові розтяжки. До акції також долучились відомі спортсмени – санкар Антон Дукач та борчиня Тетяна Лавренчук. Ярема Чуйко, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Дочекайтесь.